Падало в дерево вершини. Якийсь там звірик мав гніздо в дупі. Підстригли його дві хижі пташині. На нього дружно кинулись умлі. Він шарпнувся, їх крила злопотіли. Таких ті міцно впились його в тіло. Всі троє враз униз вони злетіли. Шуліки зараз прийнялись за діло. Без крику, гладко постулявши крила, мов раді, що перемогла їх сила, швиденько дзьобають у нього очі. Це мені приснилось сіні очі.